Напередодні Дня Святого Миколая керівники міста традиційно вітають дітей, батьки яких загинули в зоні АТО та тих, які виховуються у прийомних сім'ях. Кожна родина отримує подарунки. Голова цієї родини, захищаючи українську землю, загинув на Донбасі. Тож ця сім'я, як і інші, а таких у місті 19, знаходиться під патронатом міської влади. Ви знаєте, яке свято у нас буде? Так. Яке? День Святого Миколая. Він з нами зустрічається інколи і говорить, де живуть хороші дітки. І слухаються, гарно себе ведуть, чемні. От, сказав, що ви такі дітки є. І доручив нам передати вам подарунки і привітання. Тримаю. Це тобі. Це тобі такий подарунок. А мамі теж є подарунок на всю вашу сім'ю. І хочемо привітати вас. Міський голова Віталій Малицький також вам передавав вітання. Він також помічник Святого Миколая. І побажати всього найкращого в новому році. Загалом до Святого Миколая подарунки одержали 38 дітей, що виховуються у прийомних сім'ях та діти, батьки яких загинули в АТО. Вітаю тебе зі святом. Бажаю, щоб ти гарно вчився, слухався батьків і ріс гарним хлопчиком. Схоже на те, що ти хотів? Так. Так? Дякую. Вітаю зі святом. Тримай подаруночок, ялиночка, півник. І побажання, щоб ти росла здоровою, щасливою, щоб все-все-все в тебе було добре. Спасибо. Також віце-мер Ольга Усанова запросила дітлахів на новорічні ранки, які незабаром розпочнуться у міському палаці культури.